Старовенькі були. Ви не повірите, але я знайшов та протестував для вас найкращий електроскутер для міста. Та не перемикайте, це перший огляд такого скутера на YouTube. Поїхали! Які взагалі критерії вибору електроскутера для міста? Компактність. Є. Його довжина всього 170 см, а ширина 74 см. Для зберігання не потрібно багато місця. Величезне сідло для двох. Є. Тут легко та з комфортом можна їздити вдвох. Великий багажник. Є. На 32 літри. У магазин можна їздити без проблем, чим я і користався під час тестування. Маневреність. Є. Виворот керма тут просто неймовірний та дозволяє розвертатись на дуже вузьких ділянках дороги. Легкість керування. Є. Це ж електроскутер. Одна ручка акселератора. Провернув та поїхали. А запас ходу до 120 км не хочете? Так ще тут є рекуперація. Але про це трошки пізніше, а зараз про дизайн. Що ви взагалі думаєте про дизайн? Як на мене, цікаво, та мені дуже сподобалось, що тут багато прикольних елементів. Наприклад, фара. Ось така. До речі, світить прям дуже гарно. Я катався при поганому освітленні, вночі – топ. Задня панель з габаритами та логотипом Аймо дуже цікаво виглядає. Стоп-сигнал ось такий яскравий, навіть на сонці усі гарно побачать, як ви гальмуєте. Та дивіться, як поворотники працюють. Ще тут є зручна ніша для телефону з портом зарядки. Та величезний дисплей, на якому відображається поточна швидкість, одометр, заряд батареї та світові індикатори. Яскравий, вдень гарно читається. Сподіваюсь, камера це передасть. Що там по динаміці? Зі світлофора можна бути першим, якщо поруч немає того, хто сильно поспішає та зривається з міста. Під час їзди теж можна розраховувати на швидке прискорення при необхідності маневрування по смугах. Максимальна швидкість до 60 км на годину. А якщо вітер в спину, то навіть до 65 км на годину. Та чесно кажучи, на моє здивування, для міста цього вистачає та робить пересування безпечним. В умовах трафіку завдяки компактності ви все одно рухаєтесь швидше потоку та якраз не будете перевищувати обмеження по швидкості руху. По трасі хотілося б рухатись трошки пошвидше, десь 80 км на годину було б покраще. Але враховуючи те, що він досить легкий, це було б вже, по-перше, не так комфортно, по-друге, не так безпечно, тому максимальна швидкість тут прям золота середина. Все ж таки це скутер для міста. Потужність двигуна, який знаходиться у колесі, тут всього 1200 Вт. Та якщо б я не знав про це, то сказав би, що тут десь 2-2,5 кВт. Ну взагалі не сказав би, що тут в два рази менше. Причому це по відчуттях після їзди як по плоским дорогам, так і по схилам. Скутер має три режими їзди, які відрізняються динамікою старту та максимальною швидкістю. Ну і звісно ж від обраного режиму різниця максимальний пробіг. Про нього ще трошки пізніше. Гальма тут дискові, гідравлічні, гальмують як потрібно, як завжди перевірив на практиці. Та ще гарно, що тут є рекуперація, яка дозволяє додавати приблизно 10% до загального пробігу просто за рахунок фізики. Стосовно підвіски, вона м'яка, та, на мою думку, навіть занадто м'яка. Але це все можна відрегулювати в залежності від того, по якому покриттю ви будете їздити частіше всього. А ще тут цікава річ на ключах. Ось це не всі брелок, яким ви можете розблокувати скутер, навіть не вставляючи ключ. А додатково можна ще й заблокувати кермо, але вже з ключем. Після вимикання скутера він ще 10 секунд підсвічує габарити, а потім вимикається. Як на сучасних авто. А тепер розповім вам про батарею. Та ось тут починається імба. Тут він нелегко з'ємний, його можна зняти, але потрібно дещо трошки розібрати. Він графеновий на 72 вольта, 38 ампер годин. Зараз у скутерах досить рідко використовуються графенові акумулятори. Це нові акумулятори, які приходять на зміну звичайним літій-іонним. Я не хочу бути душним та давати вам багато технічної інформації, просто скажу, що він швидше заряджається та довше вам служить.
Заміряти пробіг досить важко, бо все залежить від багатьох факторів, таких як погодні умови, вага райдера, рельєф місцевості. Тому розповім про різні варіанти, які встиг протестувати. При навантаженні 170 кг цей скутер може проїхати до 85 кілометрів до повної розрядки. Він проїхав до повної розрядки 85 кілометрів у максимальному режимі потужності, ну тобто у неекономному режимі. При навантаженні близько 100 кілограмів у змішаному режимі він проїхав 95 кілометрів. Якщо їхати тільки у першому режимі, то він проїжджає близько 120 кілометрів. Тобто за зниження швидкості та динаміці розгону ви отримаєте десь 20-30 додаткових кілометрів. Тобто можна легко розраховувати на 90-100 кілометрів пробігу від одного заряду при їзді, зовсім не думаючи про економію. Це, напевно, найбільший пробіг з одного заряду серед усіх скутерів, на яких я катався. Та для міста це не те, що повністю вистачає, а навіть дозволяє декілька діб їздити містом та не заряджатись. Ну, тільки якщо ви не проїжджаєте за добу понад 50 кілометрів. Коротше, на мою думку, це, напевно, самий цікавий електроскутер для міста, який ви зараз можете знайти. Та саме цікаве – це його ціна. На сьогоднішній день, коли я знімаю це відео, він коштує 62 тисячі гривень. Та за ці характеристики, які ви отримуєте, за цю збірку, за цей зовнішній вигляд, я вважаю, що це найкраще рішення. А що думаєте ви? Пишіть про це у коментарях, посилання на цей скутер я, як завжди, залишаю у описі до цього відео. Дякую, що додивилися до кінця. Усім мирного неба та слава Україні!